Мене звуть Катя Омельченко. Запрошую вас попрактикувати хатха-йогу для нашої емоційної рівноваги, для нашої тілесної зібраності. Сьогодні у мене незвичний ефір. Я проводжу ефір з Києва. Проводжу ефір з залу, де ми мали б займатися зараз. Ми зараз займаємося онлайн. Запрошую зараз прийти на килимочки, якщо ви приєдналися нещодавно. То можна ще деякий час пошукати килимочок, вдягнути щось зручне, комфортне і потроху перейти до практики на килимочки. Трошки ще зміниться. Сідаємо рівно. Потроху вмощуємося фізично у тіло, вмощуємося у відчуття тілесні, вмощуємося на килим. Починаємо сідницями нащупувати відчуття, як це сідничками і що ми починаємо, який килимочок на дотик, яка температура повітря навкруги. І поступово, так трошечки крокуючи сідницями, починаємо витягатися від нижніх хребтів все вище, маківкою догори. Кожним хребцем, хребет за хребцем, проподобуємо, витягуємо вгору. Дорозслабляємо м'язи стегон, трошечки розповзаємося стопами, сідаємо у сукхасану по-турецьки, якщо зручно, або по-японськи, підтягуючи ноги під себе, сідаючи на стопи сідницями. Заглиблюємося у своє дихання, закриваємо очі, при цьому не закручуючи їх, а продовжуючи ніби дивитися на рівень горизонту. Витягаємося маківкою, заглиблюємо своє дихання. Вдих робимо довше та повільніше, так само з видихом, повільніше та глибше, аніж зазвичай. Робимо напівоберт плечима, залишаємо плечі на напівоберті позаду, опускаємо лопатки вниз, опускаємо ребра вниз, опускаємо плечі вниз, лікті випрямлені, коліна розслаблені, маківкою тягнемося до гори. Глибокий вдох, видох, робимо невеличкі процедури для входу до практики, медитацію на вхід. Глибокий вдох, видох. Витягаємося маківкою ще вище до гори. Підтягуємо підборіддя до шиї. Згадуємо себе в цьому просторі, де ми є зараз, в своєму тілі. Відчуваємо температуру повітря навкруги. І формуємо намір найближчі 30 хвилин присвятити для практики зі своїм тілом. Витягаємося ще вище маківкою, кубриком тягнемося до гори, глибокий вдох, видох. Розтягуємося в м'якій посмішці. Розтягуємо м'язи вуст у м'якій посмішці. Посміхаємося собі, своєму тілу та один одному, з ким практикуємо зараз або у записі. Майбутньому. І завершуємо медитацію на вхід. Перейдемо до нашої розминки. Розігріваємо долоні. Гарячими долонями проходимо тіло. Збираємося у такий клубочок і прокочуємося вздовж м'язів хребта, трошечки лівіше та правіше від хребта, справа та зліва.
Не забуваємо глибоко дихати. В одну сторону та в іншу. І ще останній раз. І завершуючи, сідаємо в таке положення і прокручуємося навкруги хребтів тазового суглобу. Таке відчуття трошки, ніби ми розплющуємо м'язи сідниць об кісточки та килимочок. Розтираємо глибоко до такого солодкого, трошки лоскотливого відчуття у сідничках. Завершуємо з положень, витягаємо одну ногу вперед, другу кругові оберти стегном в одну сторону, в іншу. Завершуємо інша нога. В одну сторону, в іншу. Спираємося на лікті, трошечки відповзаємо ліктями подалі, так, щоб у нас трошки натягувалися плечові суглоби, кругові оберти, такий велосипед. Коли ми робимо вниз, вводимо ногу, максимально вирівнюємо, витягаємо коліно чашечку вниз, стопи на себе, завершуємо і витягаємо стопи вгору, кругові оберти стопою зверху, в одну сторону, в іншу. Коліна намагаємося вирівняти, стопи натягнуті. Глибокий вдох-видох. Завершуємо. І переходимо до кругових обертів в плечовому суглобі. Глибокі оберти з свідомістю занурюємося у той суглоб, з яким зараз працюємо. Вперед. Найтепліший простір з усіх часів. Зараз я вже проводила ефіри. Так класно. Кругові оберти головою. Заглиблюємося у відчуття в тілі, у відчуття в суглобі, з яким зараз працюємо. Дотягуємо шиї відділ. Трохи нахилили голову. Вниз можна рукою собі допомогти дотягнути. Маківкою тягнемося в бік, а плече нижнє опускаємо ще нижче вниз, можна руку витягнути, глибокий вдох, видох. Переходимо на іншу сторону, довитягуємо. Плече опускаємо вниз, тому рукою можна повернутися вперед. Глибокий вдох, видох. Завершуємо. І зробимо кругові оберти грудним відділом, стаємо навколішки. Руки трошки ширше, на рівні плечей. І кругові оберти в грудному відділі. Ретельні, глибокі. В одну сторону, в іншу. І тазовим відділом кругові оберти. Намагаємося грудний відділ не вичати цей оберт. Так. І трошки ширше ноги. І такі кругові оберти разом. Стопи на себе. В одну сторону та в іншу. Такі невеличкі кругові оберти разом. Завершимо. Встаємо. Нахил тягнемося до ніг, нахиляємося вниз нижче. Глибокий вдох, видох. Не забуваємо дихати і пружинимо. Намагаємося максимально близько дотягнутися. До однієї ноги нахиляємося. Дотягуємося максимально близько, коли намагаємося виштовхнути і забираємося на кожен глибокий вдох. Видох. Підборіддя підтягуємо до шиї, можна підтягнутися до стопи. Нахил ще нижче. Дотягуємо задню поверхню ноги, стегно, спину. Переходимо, не піднімаючи голову до іншої ноги. Дотягуємо ногу. Глибокий вдох, видох. П'ятками проштовхуємо ногу в різні боки. Підборіддя підтягуємо до шиї. Маківкою тягнемося до стопи.
коліна виштовхуємо. Від голови поступово переходимо до центрального положення. Спираємося на руки, вирівнюємо таке відчуття, що у нас спина має бути такий, наче як стіл. Руками трошки впираємося, маківкою витягаємося вгору і поступово м'яко виходимо назад. Руки впираємося руками поперек, кубрик і виштовхуємо таз вперед, грудний відділ вверх. Розтягуємо передню частину тіла. Лопатки збираємо разом плечі, будемо разом тазом штовхуємо вперед. Глибокий вдох, видох. І ще тягнемося. Відриваємо руку, нахиляємося ще нижче, відтягаємося. Шию не завалюємо. Міняємо руку. Збираємося від верхніх хребців, повертаємося назад, глибокий вдох. На вдосі піднімаємо руки догори, витягаємося вгору, намагаємося опиратися на всю поверхню пальців. Маківкою тягнемося догори, сідниці скорочуємо, лопатки опускаємо вниз. Глибокий вдох, видох, сідниці скорочуємо. А руками тягнемося вгору, лопатками тягнемося вниз. І м'яко просто від пальчиків прокручуємося стопою, стаємо на поверхню. Опускаємося від нижніх хребців вниз, Падахастасана. Маківкою витягаємося до стоп. Перевіряємо, щоб у нас не була затиснута шия. Ноги намагаємося колінну чашку вирівняти. А для початку ми навпаки зігнемо ноги в колінах. Покладемо живіт на передню частину стегон. І до виштовхнемо ноги з таким відчуттям, у нас живіт прилип до ніг. Руки розслаблені, руками ми себе навмисно сильно не тягнемо. Глибокий вдох, видох. Відчуття витяжіння по задній поверхні ніг, у тазу, по задній частині спини, маківкою витягаємося до стоп, коліна виштовхуємо в простір назад. І ніби трошечки п'ятками розштовхуємо землю. Глибокий вдох, на вдосі піднімаємося спочатку від голови, тільки голову піднімаємо, даємо собі секунду адаптуватися у цьому положенні. Опускаємо плечі, ми розкриваємося в грудному вітрі і м'яко виходимо вгору. Розкриваємося руками, піднімаємо руки вгору і розкриваємося в грудному вітрі. При цьому кубриком ми також підтягуємо нас вперед. Глибокий вдох. Відчуття, що нас тягнуть руки в різні сторони. Лопатки зводимо разом. Глибокий вдох, видох. Збираємо ноги разом. Опускаємо плечі вниз. Відчуття, ми тиснемо кожну до однієї долоні на іншу. Виштовхуємо до долоні. У нас мають відчуватися м'язи, хребні м'язи тут в цьому положенні. І поступово опускаємося вниз. Маківкою витягаємося вгору, ваджрасана. Сідаємо п'ятками на стопи. Глибокий вдох, видох. Вдох, видох. Звертаємо увагу на свій емоційний стан, як він змінюється. Опускаємося однією рукою з боку над собою, другою сідничкою перекочуємося на протилежну сторону, витягаємо бік, витягаємося, щоб у нас потягнулися ребра, потягнувся животик. Рука, якою ми тягнемося пряма, пальці натягнуті, глибокий вдох. Видох, розвертаємося в бік, руки вгору, дивимося. Розвертаємо долоню вгору. Вдох, видох. І подихаємо в цьому положенні трошечки як капалабхаті. Це таке ритмічне вдихання животом, де співвідношення видох-вдох 3 до 1. 90-120 разів на секунду. Дихаємо саме животом.
розтягується і стегно, і ребра, і піха, і рука. Витягаємося міцно. Глибокий вдох, видох. Розвертаємося вверх, головою витягнемося в сторону. І глибокий вдох, видох. На вдосі починаємо капалабхаті. Завершено. Опускаємо руку вниз. Встаємо. Робимо невеличку підготовку до скрутки. Ми збираємося руками на ногу у нас паралельно стопу, паралельно стопі. Коліна у нас на дві ширини плечей десь. І ми, дивіться, в цьому положенні дуже важливо, щоб у нас нога не завалювалася, щоб вона була десь від стопи до коліна 90 градусів відносно землі, перпендикулярно підлозі. Спираємося руками на ноги, але не повністю всю вагу переносимо на руки так, щоб ми не впали. Тобто ми трошечки спираємося. Ще ширше можна поставити ноги, якщо не вдається 90 градусів збирати. І в цьому положенні будемо поступово виходити у скрутку від голови. Скручуємося в сторону в сторону. Останній час воно скручується таз. Глибокий вдох. Видох. Заглядаємо собі за спину, а таз опускаємо ще нижче вниз. Руками ми виштовхуємо ноги в різні сторони. І поступово збираємо себе назад, скрутка в іншу сторону. Заглядаємо собі за спину. Матінкою витягнемося в сторону, вперед, кубриком тягнемося в протилежну сторону. Відчуття ніби як ми білизну викручуємо, щоб вижити всю воду. Так само ми викручуємо своє тіло зараз. І поступово повертаємося назад, збираємо себе вверх, витягаємося і зробимо варіацію віканасани. Глибокий вдох, руки паралельно підлозі. Розвертаємо одну стопу в сторону, нахиляємося до неї, погляд вверх до руки. Розкриваємося на ще сильніше, опускаємося вниз, глибокий вдох. Видох, розкручуємося назад в іншу сторону. Стопа розвертається назад, наступна стопа розвертається в сторону, нахиляємося в бік стопи. Погляд повертаємо в сторону піднятої руки. Глибокий вдох, видох. Розвертаємося назад поглядом, розвертаємося назад тілом. Ось виходне положення. Опускаємо руки вниз, глибокий вдох. Витягаємося руками вгору. І трошечки ніби розкриваємося в прямому відділі вперед. Лопатки виштовхуємо вперед, а сіднички також виштовхуємо вперед. Розкриваємося в прямому відділі. Вдох, видох. І знову розкриваємося. Руки паралельно підлозі. Скрутку зробимо руками, розвертаємо скрутку в одну сторону руки, плечі опущені вниз. Вдох, видох, розвертаємо руки назад. Вдох. Розвертаємо плечі, опускаємо вниз в іншу сторону. Видох. Вдох. Розкручуємо руки назад. І робимо триконасану знову з варіацією оберту протилежною рукою до протилежної ноги. Обертаємося рукою. Спираємося на ногу. Намагаємося коліно довільняти. Зазираємо на руку протилежну. Глибокий вдох, видох. Розкриваємося, виходимо назад. Інша нога. Розвертаємося в іншу сторону. Скрутка.
Протилежна рука до протилежної ноги. Інша рука витягається вгору. Таз розкручуємо. Розкручуємо грудний відділ. Якщо в тілі з'являється тремтіння, значить ми досягаємо поступово своєї мети. Це нормально. Витягаємося, виходимо в вихідне положення. Опускаємо руки вниз, пальці на себе натягуємо. Вихід вдох, видох. Сідаємо на килимочок. Витягаємося в таке положення, максимально розставляючи ноги широко, стопи у нас разом, і витягаємося сідницями. Ми сідницями намагаємося дотягнутися максимально низько до килимочка. Проходимося тазом трошечки вище, ширше вперед, виходимо вперед, розкриваємо сідниці, розкриваємо ноги, так, щоб у нас був між коліном та голівкою 90 градусів. І стопа також була у куті 90 градусів. Тобто у нас така виходить ніби лягушечка. Витягаємося тазом вперед, лопатки збираємо разом грудним відділом, тягнемося вперед, глибокий вдох, видох, вдох, видох. Повертаємося в бік однієї сідниці, зазираємо собі на сідниці, тягнемося сосцевидним м'язом, тягнемося грудним відділом і тазом тягнемося вниз, а головою вперед. Вдох, видох. Інша сторона. Тазом тягнемося вниз, п'ятками тягнемося до землі. Тягнемося грудним відділом вперед, лопатки руками виштовхуємо себе ще більше вперед. Маківкою тягнемося вгору, сосцевидним м'ясом витягуємо. І повертаємося у вихідне положення посередині. Збираємо спочатку стопи разом. Ще сильніше опускаємо трошечки таз, коротшимо сідниці, опускаємо таз ще нижче. І виходимо назад, виходимо на шпиньки. Спираємося на шпиньки. Можемо доторкатися п'яточкою, п'яточки можемо ні, така трошки балансова асана. Витягаємося маківкою догори. Глибокий вдох, видох. Збираємо руки вгору. Витягаємося вище. Пальчиками тягнемося вгору, а плечі ребра опускаємо вниз. Глибокий вдох, видох. Таз виштовхуємо вперед. І трошки відриваємося сідничками вгору. Сіднички скорочені, таз виштовхуємо вгору. Опускаємося вниз повільно. Опускаємо руки, пальці не тягнуть, опускаємо руки дуже повільно, м'яко. І ще беремо руки кулачками на себе, піднімаємо сідницями, продовжуємо виштовхувати себе вперед. Лопатки вниз, руки піднімаємо вгору. І назад, опускаємо руки вниз. Завершуємо і стаємо в лопи. Якщо це було правильно зроблено, то у нас зараз такі дуже гарячі, сильні стопи. І зробимо декілька силових асан для зібраності нашої тілесної. Тягнемося маківкою вперед, куприком витягаємося назад, скорочуємо сідниці. Трошечки розкриваємо стопи, руки трошки ширше ставимо. Так. І трошечки нижче опускаємося так, щоб у нас тіло було паралельно підлозі. І включився грудний м'яз. Можна перевірити себе рукою. Якщо ми стоїмо просто в правому положенні, як оцей м'яз накріплення, він підключився до положення залозу. Прищупайте цей м'яз. І якщо трошечки присягнути кіпці руку, як включається цей м'яз.
спіймали це відчуття, маківкою тягнемося вище, далі вперед. І спочатку відриваємо одну ногу, спираємося пальцями на плечі, п'яткою витягаємося вгору, виштовхуємо себе стопою в сторону і відриваємо іншу ногу, сідниці скорочені, таз, прес зібраний і руки трошки опущені, глибокий вдих, вдох, тягнемося вперед, поглядом. Дивіться, в цьому положенні можна бути не напруженим, і це буде дуже просто. А можна хвилинку зібрати всі м'язи, напружити, і буде дуже яскравий, сильний, смачний ефект. Для сильних, зібраних українців комплекс. І ще трошечки. Опускаємося ще нижче. Опускаємося коліна на підлогу. Таз переносимо назад. Витягаємося в позі поклоніння. Таз ноги можна розставити ширше, так, щоб таз покласти прямо між ногами. Руки ставимо на півпальці. І організм тягнемося до землі. Глибокий вдох, видох. І ще вдох, видох. Маківкою тягнемося ще далі. Стопи, пальці натягнуті на ногах. І в такі ж самі намасках зараз вперед. Свапимо кудою вверх. Таз виштовхуємо вниз, ноги на півпальцях. Збираємося у ваджрасану. І подихаємо декілька хвилин капалабхаті. Сідаємо рівно. Маківкою витягаємося догори. Сідничками мощимося в килимочок. Глибокий вдох, видох. Лопатки опущені, плечі опущені. На одному з видихів починаємо дихати капалабхаті, скорочуючи м'язи живота, виштовхуючи діафрагму вгору. Грудний відділ при цьому не рухається. Завершуємо. І подихаємо повним йогівським диханням. Живіт, грудна клітина, ключиці, пробудовуючи наше дихання на максимумі. Нагадую, що ми розкриваємося спочатку в животі вдох, переходимо до грудного відділу. І потім продовжуємо вдох у ключицях. У зоні ключиць. І видихаємо спочатку животом, грудним відділом, ключицями. І зв'язуємо всі ці три елементи. Глибокий вдох. Свідомість нас концентрується на нашому диханні. Відстежуємо, яким саме чином ми дихаємо, де у нас легше дається, де гірше.
завершуємо контекст, заплющуємо очі, маківкою витягаємося догори, проходимося увагою вздовж всього тіла, дорозслабляємо м'язи, які напружилися, дорозслабляємо міжбрів'я, скули, щелепу, опускаємо ребра вниз, дорозслабляємо статеві органи, внутрішню частину стегна, плечі опускаємо вниз, дорозслабляємо плечі, таз, живіт, спину, шкіру голови, молочні залози, пальці на руках. Проходимося самостійно додатково своєю увагою вздовж свого тіла. Перевіряємо, як змінився емоційний стан, як змінився фізичний стан. Витягаємося маківкою ще вище догори, ковриком до землі. Запам'ятовуємо для себе, як змінився наш стан. Запам'ятовуємо, якими ми стаємо завдяки практиці хатха-йоги. І завершуємо наше сьогоднішнє заняття. Дякую всім, у кого з'явилася можливість приєднатися. Рада була всіх бачити. Та рада тим, хто буде дивитися у записі. Нагадую, що ефіри є безкоштовними. І можна позайматися, є також вже близько 30 ефірів у мене на сторінці, можна позайматися в будь-який час. За бажанням віддячити можна надіслати за посиланням кошти, які я перераховую в свою чергу на підтримку наших захисників. Також поділитися новиною. Поки я у Києві, хочу зараз провести заняття у парку Наталка, яке відбудеться у цей четвер. Дивіться за анонсами, дивіться, будуть ділитися посиланнями, ми будемо зустрічатися. Рада всіх бачити. До наступних зустрічей. Завершую ефір.